Сьогодні чистий четвер, день весняного очищення. Це перший з трьох днів на Страсному тижні, які в християнстві називають Велике Тридення. І вже в неділю ми святкуватимемо Великдень. З яким кошиком українці цьогоріч підуть до храмів? Які продукти мають бути в ньому обов'язково? І головне, у скільки вони обійдуться цьогоріч? Що здорожчало і наскільки, рахувала Олена Логінова. Сьогодні збиратимемо великодній кошик на одному зі столичних ринків. Подивимось, чи дійсно його вартість цьогоріч б'є всі рекорди. І робитиму рейд по цінам я не сама. Разом зі мною Марина Саботюк. Саботюк – дослідниця традицій української культури. Марина, вітаю. Привіт. Починаємо? Починаємо, пішли. Заздалегідь купую продукти окремо на Пасху і окремо кладу до великоднього кошика запечене м'ясо, цвіклі, тобто хрін з буряком, кладу також Пасху сирну. Тому я вже для себе зрівняла з минулим роком, ціни зросли, але не так, щоб мене аж вони шокували. Ціни на масло, молоко, сир кисломолочний, сметану та яйця дійсно зросли до 20% за рік. І ці продукти обов'язкові в традиційному великодньому кошику. Кисломолочний сир зараз у дівчат десь 160-170 гривень. Дивлячись, як кого. В минулому році десь 150 був. Масло 370 гривень за кілограм. Минулому році, я пам'ятаю, було 250-270. Це з моєї пам'яті. Ну і яйця зараз дуже сильно зросли, як ми вже говорили з тобою, півтора рази. Ми взяли 15 домашніх яєць, кіло кисломолочного сиру, півкіло масла і сметани. Заплатили 550 гривень. І це лише молочка. Тепер ідемо по домашню ковбасу і буженину. Вони теж мають бути на святковому столі. Яку ціну скажіть у нас? 350 гривень. Це така домашня ковбаска, так? За кільце домашньої ковбаски ми віддали 180 гривень. Кіло 350. В ту ж саму ціну буженина. Все разом обійшлося у 390 гривень. Якщо порівняти з минулим роком, вартість цих продуктів зросла від 10 до 30%. Але є спосіб зекономити, купити свіже м'ясо і приготувати самому. Яку ціну м'ясо цьогоріч перед Великоднем? 200 гривень задня частинка. 200-220. А що ще є, що в яку ціну? Є лопаточку. Ой, сало дивитися. А от ще дуже гарне сало у нас. А це генеральське чи ні? Це генеральське, це 400 гривень, це 180. 400 гривень генеральське сало, да? А чому таке дороге? Ну, воно навіть ще дорожче, це так я вам сказала. Ну, його зовсім мало, його всього десь 2,5 кілограма в туші. Тож середньому ціна кілограма сала 160-180 гривень. І це при тому, що продавці кажуть, перед святом воно подешевшало, бо не таке популярне до Великодня. Щодо м'яса, напередодні свят воно підскочило в ціні в середньому на 40-50 гривень. А після свят трошки знизиться ціна? Знизиться. Я завжди беру стегно, кілограм, якщо взяти, з 200 гривень, запікаю його в тісті. Гарно нашпиговую чесничком, цибулькою, можливо, перчиком, іншими спеціями, лавровим листочком. І виходить ось 200 гривень собі вартість. А так, якщо ти купиш в магазині, це буде 400-450 за кілограм. І прикраса будь-якого великоднього кошика – Пасха. Ціна готових маленьких – 80 гривень, на півкіло – 160. Кіло 220. Пасха коштувала десь 120-125-130 гривень, в залежності від того, що туди класти. Цього року Пасха коштує 170-180 гривень кілограм Пасхи. Пасха виросла десь на 24%. А ще додайте у кошик баночку хрону – 45 гривень. Ось такий гарний великодній кошик у нас вийшов. Але коштує він недешево – 1200 гривень. І це майже на чверть дорожче, ніж минулоріч, коли за такий самий кошик ми віддали б 970 гривень. Кошик зібрали, тепер гайда випікати Пасху. Одразу й перевіримо, чи дешевшою вона вийде за покупну. А тепер з Мариною будемо готувати традиційну українську Пасху за сімейним рецептом. Марино, що це за такий ексклюзивний сімейний рецепт? Ну, в кожної сім'ї, як і з борщем, знаєш, ексклюзивна паста, ексклюзивний борщ. Тому це те, що мене навчила готувати моя бабуся. Що у нас за продукти на столі? Розкажи, що будемо робити? Дріжджі, масло, яйця, цукор, сметанка, молочко і, в принципі, все. Спершу готуємо опару, щоб пробудити дріжджі. Міксуємо сухі, ферментовані, заливаємо півлітра підігрітого молока, розминаємо, додаємо цукор і борошно.
Завжди Пасху готували цей священний хліб в середу, а в четвер або в суботу випікали, не в Страсну п'ятницю. В Страсну п'ятницю люди йшли до церкви. Пройшло 15 хвилин, наша опара готова. Будемо замішувати тісто. Додаємо до опари яйця, цукор, розтоплене масло, жирну сметану і потім потроху просіяного борошна. Добре вимішуємо тісто 25 хвилин. Пасху ніколи не викидали, засушували. І коли людина хворіла, оцей освячений хліб давали хворому. І вважалося, що це допомагає одужувати. На приготування домашньої Пасхи може піти до 5 годин. Чекати довго, тож показуємо вам готовий результат. Ось така краса у нас вийшла. Готова Пасха. Ти глянь, прямо під твою блузу. Да, до речі. Марина прикрашає Пасху патріотичною стрічкою і кладе до кошика. Скільки буде коштувати така Пасха? А у мене буде коштувати дві Пасхи, 2 кілограм, 100 гривень. 100 гривень. Так. Ну, в принципі, це виходить дешевше удвічі. Тому що Пасха, яку ми дивилися, готова на кілограм, коштує 220. Так. Марина каже, вийшло значно дешевше, бо без націнок. Тут лише собівартість продуктів. З такою красою ми вже готові з тобою святкувати. Дорогі українці, з прийдешнім вас Великоднем. А я, зокрема, хочу сказати, що були сили наших військових захищати нас і перемогти. І відправимо на схід їм цю пасочку для того, щоб вони набралися сили і вона була їхнім оберегом. Олена Логінова, Максим Чеблін, Василь Дендін, Подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.